утро, Полтава. Мы в полиции города нашего. С Юлией Лещенко узнаем, что произошло хорошего, плохого за прошедшие сутки. Двое суток, да, мы перед этим тоже не выходили в эфир. Доброго ранку. Почнемо з того, що знову ж таки у нас вуличні грабежі. Такі випадки сталися 17 травня. По вулиці Небесної Сотні у нас пограбували молодого хлопця 25-річного. Там троє невідомих напали ззаду, забрали в нього гроші, документи, зняли перстень, зняли ланцюжок з шиї, зняли браслет з руки і втекли в невідомому напрямку. Тобто все, що виділи, все забрали? Все забрали. Аналогічний випадок стався у нас із 38-річним полтавцем по вулиці Лисенка. При собі він особливо речей цінних не мав, але нападники так же само забрали все, що було, гроші, гаманець, також втекли. Це теж 17-го числа? Так, це сталося в один і той же день, але в різні часові проміжки. Почастішили знову-таки, у нас за дві доби зафіксовано багато квартирних крадіжок, крадіжок з проникнення. Зокрема, у нас по вулиці Грушевського, там обікрали підсобне приміщення, господарське приміщення. Чоловік зайшов, не знайшов титанових дисків для автомобіля, не знайшов лиж, не знайшов приладдя для барбекю. Все це на велику суму, навіть стільці з собою винесли. Лижі наліто. Так. Також схожа ситуація. Ще з одним підсобним приміщенням по вулиці Юрія Побідоносцева, там викрали акумулятор та інше автомобільне приладдя. Крім того, була у нас зафіксована і квартирна крадіжка. Там зламали замок, це в нас вулиця Башкірцева, забрали гроші та ювелірні вироби. І, зокрема, й минулої доби також дві аналогічні крадіжки з проникнення. Правда, в одному випадку там зламали замок, забрали ювелірні вироби, грошей, на щастя, не було в квартирі. І інша ситуація, там через віджим металопластикового вікна. Перший поверх. Залізли, викрали і непомітно зникли. Ніхто нічого не бачив, ні свідків, поки що встановлюємо. Тому тут також треба звернути знову ж таки увагу, що літній період, відпустки, люди роз'їжджаються на відпочинок, потрібно якомога убезпечити власне житло. Тобто сезон прийшов краще? Саме такий сезон. Також у нас є знову ж таки інтернет-шахрайство. Торгівельні платформи в інтернеті. Пенсіонерка вчора звернулась, майже 8 тисяч гривень скинула на карту, оплатила віртуальний товар, товар так і не отримала. Продавець, уявний продавець, не виходив на зв'язок, телефон вимкнутий, звернула жінка в поліцію. Але ми вже говорили, що такі правопорушення розкриваються дуже важко, тому тут треба бути обережним і самим, в принципі, думати і убезпечувати себе, вивчати продавців, якщо вже ви робите такі покупки, все-таки дивитися на рейтинги. Зараз дуже багато варіантів. Коментарі, так, можливо, не користуватись передоплатою, а платити вже по факту отримання товару. Тому що знайти таких правопорушників дуже важко. Ну і розкажу ще випадок. З дитиною у нас патрульні поліцейські знайшли серед ночі. Мама звернулась, розповіла, що це позавчора. Дитина поверталася, мала повернутися з тренування, але на зв'язок не виходила, 10-річний хлопчик. І мама прийшла до поліції про зникнення дитини. Дитину шукали, патрульні поліцейські знайшли, гуляв в одному з торгових центрів Полтави. Як виявилось, посварився з мамою і вирішив таким чином звернути на себе. Не традиційно евакуатор ушов? Ні, в інший торговий центр, але його швидко знайшли, провели з ним профілактичну бесіду. І саме тут вже скоро почнуться канікули, батькам потрібно бути за дітьми уважнішими, контролювати їх дозвілля, тому що у дітей з'являється багато часу, якомога більше зайняти їх чимось корисним. І, звичайно ж, в випадках, коли діти все ж таки зникають, одразу повідомляти до поліції, тому що саме своєчасне повідомлення буде успішним в розслідуванні. Так, швидше знайдемо. Тому все-таки з дітьми потрібно розмовляти, проводити з ними бесіди, тому що таких випадків ми бачимо також багато. Діти тікають, зникають, але все-таки потрібно бути обережними. Звертайтесь в поліцію, все-таки знайдемо і не буде ніяких інших прецедентів.
За дітьми слідіть, оберігайте своє жилье, вам спокійних вихідних, поменьше всяких кримінальних ситуацій. І до понеділка. До понеділка.